Жінка просто-напросто скористалась легко займистою речовиною для розпалу печі, через що вона і поплатилась, отримавши опіки. Напередодні опалювального сезону кількість пожеж, спричинених пічним опаленням, кажуть рятувальники, збільшується. Необережне поводження з вогнем, перевантаження електромереж чи несправні електрообігрівачі також можуть коштувати людям життя. Аби уникнути лиха, рятувальники закликають дотримуватись правил пожежної безпеки при користуванні електрообігрівачами та пічним опаленням. Територіальне управління МНС в області хотіло би звернутися до мешканців нашого краю. В першу чергу дотримуватись правил пожежної безпеки під час експлуатації пічного опалення. Це, зокрема, якщо ви будете розпалювати піч, не користуватися легкозаймистими речовинами. Наступним кроком, яким треба буде зробити, це почистити димарі, для того, щоб, не дай Бог, люди не отруїлися чадним газом. У будинках із пічним опаленням вимог пожежної безпеки слід дотримуватись і при встановленні печей, і при користуванні ними. Не можна, кажуть рятувальники, сушити на печах одяг, дрова та інші предмети. Залишати дверцята печі відкритими, коли там горить вогонь. Використовувати вентиляційні та газові канали як димоходи. Не можна також користуватися печами, які мають тріщини, і ставити паливо чи інші швидкозаймисті речовини безпосередньо перед отвором печі.